А ми продовжуємо демонструвати процес розробки нашої платформи по скачуванню шаблонів документів Universal. Минулого разу ми створили мультиагентний сетап для нашого середовища розробки курсор, а також намагалися реалізувати клієнтську частину нашого смарт-асистента. Але з двох спроб Pixel Perfect не вийшло. Сьогодні я планую завершити вже клієнтську частину нашого смарт-асистента, а також, якщо вистачить часу, підключити документацію через MCP-сервер фреймворка Mastra, за допомогою якого ми реалізуємо бек-енд частину нашого смарт-асистента. А я нагадаю трішки, як працює наша платформа Universal. З короткого почну. Наприклад, якщо ми шукаємо ліцензійний договір, я міг це написати руками, але в мене є там швидкий доступ. Мені одразу випадає всі варіанти по ліцензійному договору. Тут працює семантичний пошук, тому є такі от підсказки, найточніше, найточніше схоже, є там можливо. Це наскільки ймовірно співпадає результат з вашим запитом. Але сьогодні ми будемо займатися не пошуком, сьогодні ми будемо займатися нашим смарт-асистентом. Ось який він вийшов. Як на мене, не дуже вдалий, схоже, але не те, як реалізовано на дизайні. Як мінімум на дизайні у нас повинна бути постійна якась стала висота мінімальна. Отут є повітря, але він не складається, тому в нашому випадку він, коли з'являється, він якийсь дуже низенький, як на мене. Це перший нюанс. Другий нюанс не відповідає оця от іконочка. Якщо ми його складемо, ця от іконка запуску самого смарт-асистента, мені здається, не зовсім схожа. Також не схожий хедер. А може і схожий? Ні, оця іконочка не схожа. Треба буде замінити. І також не схожі Extend іконка. Певне, сама кнопка надсилання повідомлення. Давайте сьогодні завершимо ось цю частинку, ось цю і стан, коли він extended. Минулого разу ми підключили Remote Figma MCP сервер через плагін. І цей плагін нам поставив одразу якісь скіли. Але, як ви бачили, ці скіли нам не допомогли зробити якісний результат. Тому перше, що я зараз хочу зробити, це додати свої власні скіли для роботи з Figma MCP сервером, які допоможуть робити більш якісний результат. По факту, що я хочу зробити? Я хочу створити скіл, який мені буде допомагати робити Pixel Perfect. Це, звичайно, я думаю, не зовсім реально, але я буду намагатись до цього йти. Плюс я хочу, щоб в кінці, після реалізації, була перевірка за допомогою Playwright Browser, який піднімає версію в браузері і порівнює з тим, що ми реалізували. Порівнює з дизайном. Ось, в принципі, що зараз відбувається. Також мене запитало, чи я хочу перезаписати мій існуючий скіл з дизайном. І я сказав, що так. Подивимося, що він зробить. Поки курсор думає, я створю промпт, щоб реалізувати цю фічу максимально чітко. Поки в одному контексті створюється скіл, в іншій сесії я попросив в режимі Ask у курсора створити мені промпт,
який допоможе мені реалізувати мій чат, типу як Pixel Perfect. Щось робить. Так, я хочу видалити, щоб не було лишнього в контексті. Я видалив попередній скіл. Implement design. В принципі, скіл був непоганий. One-on-one також. Дивно, чому він його не підхоплював. Зараз перевіримо, наскільки буде краще працювати новий скіл. Продовжується генерація, були видалені попередні скіли, такі як Implement Design та Next Cache Components. Це пропустив, чому ми його взагалі видали? Видалений скіл Next Cache Component. І от я хочу зрозуміти, навіщо він його видалив. Хтось його видалив випадково. Окей. Так, скіл створений. Тепер що ми робимо? Повертаємося до нашої моделі Composer 2, з якою я працюю як правило, і спробуємо реалізувати наш чат знову. Що я зараз роблю? Я зараз відміню все, що ми зробили минулий раз. Дictionary можна залишити, я думаю. Наша задача, я видалив минулу реалізацію. Нічого немає, чату немає. І зараз попрошу його реалізувати знову. Як пам'ятаєте, повинен спрацювати наш сетап, який ми зробили минулий раз. Єдине, що я думав, можливо, мені потрібно було реалізувати цей чат поетапно. Наприклад, почати з одного екрану. І от, давайте почнемо з цієї кнопочки. Я думаю, це друге речі не потрібно. Ми ж створили десь там наш промпт універсальний. І зараз давай використаємо цей промпт, я вже забув за нього. Я тільки додав, де має бути іконка. Ось так от. Зараз подивимося, як він спрацює. Чудово, включився наш Create Feature. Нагадую, я пробую реалізувати поетапно кожен екран, тому що минулий раз я попросив його одразу реалізувати весь чатик, і він зробив не так, як потрібно було. Зараз подивимося, що він зробив. Я вирішив зробити експеримент і створити окремий промпт, який допоможе мені створити фічу. Тобто в одному контекстному вікні, в одній сесії я працюю з агентом напряму, тобто кажу йому, що робити. В іншій сесії попросив зробити мені промпт, правильний промпт, який допоможе мені реалізувати фічу.
Я хочу зробити Pixel Perfect, ну, максимально, який ми можемо зробити. І для цього я видалив попередній скіл, який я встановлював, не пам'ятаю, з якогось ресурсу. А зараз я зробив сам скіл через курсор. Там є можливість через команду створити свій власний скіл, де описав, що я хочу конвертувати фігму в код, там один в один, як Pixel Perfect. Продовжую щось реалізовувати. Мені здається, він вже пішов прямо на чат. Я забув уточнити, що не потрібно робити авторизацію. Ну нічого, ми потім підкоригуємо це. Щось у нас вже завершилось. Зараз подивимось full chat panel open state. Щось він зробив. Зараз ми перезапустимо. Подивимося, що там є. А от і різниця. Бачите, як зразу змінилося. Ой, а чого він вийшов? От іконка, як виглядає. І як виглядає тут. Один в один. Але Smart Assistant ще не один в один. Чого він поліз до цього Smart Assistant? Ну добре. Зараз ми це виправимо. Що ми зробимо? Ми зараз йому прямо так ось копіюємо. Йдемо сюди. Так. Чому це не скопіювалося? Підемо скопіюємо фігму оце от вікно. І попросив його, щоб він реалізував цей стан як Pixel Perfect. Бо насправді те, що є зараз, взагалі не відповідає дизайну. Відчуття, що він просто повернув попередню логіку. Пішов думати. Чекаємо, має скоро повернутися. Завершив. Я його просив зробити перший екран. Ось цей от. Зараз подивимося, наскільки він реалізував його Pixel Perfect. От Pixel Perfect там взагалі не пахне. Від слова зовсім. Так, йдемо ще раз до того промпту, який я йому давав. Так, вставляємо цей промпт. Йдемо в нашу фігму і копіюємо. А ну зараз копіюємо все-таки весь чатик. Просто попробуємо реалізувати без
Спробуємо віддати все. Може з суперпромптом воно зробить один в один. Радує, що наш мультиагент постійно працює, все перевіряє. Можливо, потрібно створити додаткове правило, що якщо ми працюємо з фігмою і з дизайном, агент має робити рев'ю дизайна, чи є Pixel Perfect в кінці. Хоча я, в принципі, це мав прописати ось тут в скілі. Не бачу. Play. Yeah, looks right to me, it's not published. Окей. Ідея має перевіряти. Йдемо дивитися, що у нас вийшло. На всякий випадок почну перезавантажу. Так, що ти нам зробив? Хвались. Так. Виглядає більш-менш. Більш-менш. На чатик схоже. Іконки такі ж. Хедер майже такий. Також, мені здається, шрифт ось тут не відповідає. Fix, please. По ідеї, зараз після кількох фіксів ми маємо пофіксити цю іконку. Ну, вона ж кнопочка у нас, шрифт і ось цю іконку. Чекаємо на наш курсор. Думаю, поки ми чекаємо, можемо підключити мастеру документацію. Тут одразу до курсору її можна інсталювати, щоб не витрачати час. Це фреймворк, який буде відповідати за бекенд частину нашого Smart Assistant. І чому у нас помилка? Можливо, потрібний ключ. Я не думав, що це платна версія. О, ні. Підключено. Зараз в іншому чатику запитаємо, чи має він доступ до документації. У нас тут щось відбувається. Надіюсь, все спрацює так, як ми очікуємо. Чудово. Я зараз якраз запитаю. Як реалізувати мастер-агента. Тут якраз закінчила.
А, це, мабуть, коли я переходив. Так, там наш сайтик, дивимося, що тут робиться. Що ми бачимо? Ми бачимо, що шрифт виправило. Чат не підтягує, що не є good. Стало висоти. Оцю іконку не змінив. Чому? І цю, здається, мені він також не змінив, яка відправляє повідомлення. Окей. Ідемо тоді, зараз подивимося, чому він не хоче міняти цю іконку. В результаті що ми отримали? Курсор каже, що іконка збігається. Давайте подивимося, що в нас там збігається, що не збігається. Якась вона мутна, ця іконка. А як на мене, вона не збігається. Так, зараз її прямо так ось скопіюємо. По-хорошому, мені треба просто піти скопіювати її руками. Але ми намагаємося робити все без написання коду, тому давайте вже доведемо до кінця таким чином. Це наш чатик з документацією. І явно інші іконки. Я не розумію, чому він просто не може скопіювати з фігу. Навіщо він вигадує? Що йому мішає скопіювати от звичайний елемент? Зараз я прям запитаю. Ось ця іконка. Просто here is the icon. Just use it. Зараз, по-перше, подивимося, що він зробив. Ну, все одно він її криво зробив. Будемо надіятися, що він зможе просто... Між іншим, там, певно, є два стани. Так, оце вже схоже на правду. Знову ж таки, не перший раз я зустрічаю цю проблему з цими іконками. Коли я будував цей додаток, цю платформу, візуальну частину, яку ви бачите, в мене постійно були проблеми з іконками. Більше всього часу чомусь я витрачав саме на іконки. Мені приходилось от постійно йому вказувати, копіювати або самому вручну міняти.
О, неактивний стан, він неправильно. Нарешті. Чудово. І... Ой, він навіть зробив expand. Чудово. Ще потрібно добити ось цю іконочку. Нарешті. Але тепер оця іконка. Що ми робимо? У нас з минулого разу дизайн смарт-асистента не відповідав реалізації через курсор. Тому сьогодні я намагаюся реалізувати фронтенд частину, клієнтську частину смарт-асистента відповідно до дизайну. Як мінімум я намагаюся зробити один в один. Для цього я створив свій власний скіл, видалив попередній, який в мене був по роботі з фігмою і курсором. Як ви бачили, це не сильно допомогло, чомусь от з іконками постійні проблеми. Можливо, потрібно ще сильніше затиснути в скілах інформацію про іконки. Тепер переглянемо, наскільки відповідає наш дизайн. Реалізація. Більш-менш. Так. Звісно, працюємо. Так, чудово. Чудово. Тепер дизайн відповідає. Реалізація відповідає дизайну. Єдине, що я хочу зараз запитати, чи передбачає наша логіка на цьому екрані. Я насправді не дуже розумію, як воно має працювати. Це якщо я декілька разів до нього звертався. Договір купівлі-продажу, останні діалоги. Як ці останні діалоги взагалі мають працювати? Можливо, в першій версії я не буду реалізовувати ці останні діалоги. Курсор каже, що реалізував. Але як мені його? Очікування так. Так, що приклад договір купівлі застосунку відкриває. Класний шановний чат. Цікаво, як показати це юзеру. Я ж не дуже розумію.
Шапці зліва від заголовка якось іскрою. Оу! Клас! Єдине, що я бачу. Отут є лишня стрічка. Все прибрало. Чудово. Новий діалог, старий. Там працює, очищення. Все почистив, нема ні нових, ні старих. Можливо, потім допрацюємо цю логіку. Ну що, ми реалізували, скажімо так, Pixel Perfect. Я його не міряв, але візуально дуже схоже на наш дизайн. Мені, в принципі, цього достатньо. Що сьогодні ми зробили? Реалізували Smart Assistant, UI-частину, клієнтську частину. Також підключили документацію з нашим фреймворком, який ми будемо використовувати для розробки бекенду для нашого асистента. Ось я підключив його через MCP Master. В наступному відео я покажу, як я буду розробляти на базі цього фреймворка наш агент. Якщо комусь цікаво, можете подивитися документацію Master, я залишу ссылочку. В принципі, я задоволений, що чатик вийшов, в принципі, достатньо швидко. В чому була проблема? Основний дизайн він реалізував швидко, а от з іконками були проблеми. І це не перший раз. Треба подумати, як. Мені здається, потрібно зробити кращий скіл з фокусом на іконки. До наступної зустрічі!